Это Максима, это Витя. Нас мама отличает. Так вже склалося, що в цій великій родині з Олешах – два Максими. Галина виховує 13 дітей, четверо своїх та 9 прийомних. І ось молодші їдуть на Середземне море. Я під водою можу і Максим з відкритими очима. І я вже навчився. Максима та Вітю жінка взяла в родину вже під час окупації Херсону, щоб врятувати від викрадення рашистами. Вже якби переховували, бо почали військові шукати і вивозити дітей. А цих малечу привезли, і нам директор приюта позвонив, каже, якщо не ви, то ну, ми не знаємо, що з ними робити. 12 по 100 приїхали, поки ми їх довезли з Херсона до Олешок, ховали, вчили по дорозі казати «мама, папа», як маму звати, як папу звати. І вони швидко стали частиною родини, нарешті жили в будинку, поки в нього не прилетів російський снаряд. З дому вискочили. От як в чому діти були, то ми вискочили. Роздіті, босі бігли по стеклам, в диму. Хорошо, одна машинка у нас там з краєшку стояла, що ми в ту машинку пригнули, обстріли, не знали, куди їхати. Все згоріло, весь будинок, все, що наживали, тваринки. У нас просто чоловік любить екзотику. У нас були крокодили, у нас була ігуана, у нас були ворони говорящі, у нас попугаї були, і все це згоріло. Так само просте небо залишилася і пані Надія, яка виховує двох дітей померлої дочки. Каже, перш ніж залишити село Мирне на Херсонщині, рашисти майже стерли його з лиця землі. Бомбили, знищили, підпалили зажигательними снарядами, і згоріло майже все село. Два будинки зруйновані, залишилась тільки собача будка і погріб. Всі дитячі велосипеди, все згоріло, все в будинку, немає нічого. Діткам зараз ми зробили койко-місце, так як сказати, в сараї. У кожного з понад 50 дітей, які влаштовуються у туристичному автобусі, своя страшна історія. Є такі, які вибиралися із своїх домівок, які знищені, зруйновані, затоплені. Більше двох тижнів були в дорозі, щоб попасти на підконтрольну територію. Є у нас такі. Є такі, які бачили жахіття, які в погрібах сиділи по 20, по 15 днів. Але тепер вони їдуть до Туреччини 2 місяці, будуть відпочивати у готелі на Середземному морі. Дорослі сподіваються, це допоможе трохи забути про жахіття війни. Хочу в безпеку. Тому що коли там сирени, тривоги, особливо вибухи, на дитину це дуже впливає. І спить потім погано, і боїться. Самі діти, здається, подумки вже на відпочинку. Повітаюся з усім, у мене там знайомі. А потім? А потім на море. Що будете робити? Купатись. Цей автобус перший. Загалом до Туреччини поїдуть 250 дітей-сиріт з найгарячіших регіонів України. Їх супроводжують опікуни, які згодом мають вирішити, чи повертатися до України, поки в ній тривають активні бойові дії. Адже організатори пропонують перечекати. В рамках проєкту «Дитинство без війни» в Туреччині вже мешкає близько 700 дітей. В Туреччині є готелі, в яких проживають діти, їх вихователі. Там вже більше року там діти живуть, організовано учбовий процес. Проте поки й дорослі, і малеча варіант лишитися в Туреччині не розглядають. Сподіваються перепочити та повернутися додому. Це був наш тут дідусь залишився. Сам він там відбудовує. Будемо повертатись. Дуже хочемо додому, хочемо на свою Херсонщину, свій Херсон. Слава Україні! Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».